У Тернополі сталася жахлива аварія, під час якої загинув 53-річний житель Тернопільського району. Чоловік перетнув подвійну суцільну смугу і виїхав на зустрічну, де й сталося ДТП. Подробиці далі. Про аварію на вулиці Об'їзній навпроти готелю «Камелот» в чергову частину Тернопільського відділу поліції повідомила жінка. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група. За інформацією правоохоронців, водій автомобіля ВАЗ-21063, їдучи Об'їзною в бік Гаївського перехрестя, порушив правила дорожнього руху. Він пересік подвійну суцільну смугу та виїхав на зустрічну, де зіткнувся з автомобілем «Опель Вівара». В результаті удару «Жигулі» відкинуло назад на його смугу, і він протаранив ще й автомобіль «Мерседес-Бенц». Водій вітчизняного авто, житель Тернопільського району 1963 року народження, загинув на місці події. Його пасажира-односельця з тілесними ушкодженнями, забоєм грудної клітки та іншими травмами у важкому стані госпіталізували до реанімаційного відділення. Аби витягнути загиблого та травмованого, рятувальникам довелося зрізати дах і двері автівки. Попередньо відомо, що водій автомобіля ВАЗ-2106, який загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, перебував в стані алкогольного сп'яніння. Значить, аналіз крові показав більше 1,5 проміля алкоголю в крові, тому, можливо, і ця обставина стала основною причиною даної автодорожньої пригоди. Медичний огляд водіїв-учасників ДТП з іномарок показав, що вони на момент зіткнення були тверезі. Стало погано вже під час освідчення і кермувальнику з «Опель Вівара». Його швидка також забрала до лікарні, але без госпіталізації. Всі три автомобілі, які брали участь в цій дорожньо-транспортній пригоді, є на місці події, їхні водії опитані, допитані. Значить, тому десь версія про те, що хтось втік з місця ДТП, і працівники поліції не зафіксували всіх очевидців, також учасників цього ДТП, не відповідає дійсності. Подія внесена до єдиного реєстру за статтею 286 частина 2 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, якщо вони спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Триває слідство.